вода, безумовно, один із найцінніших скарбів, успадкованих Закарпаттям від природи. Власне, все, що ми бачимо тут тепер, і сформовано водою, а вірніше, водами древнього океану Тетіс, що колись затоплював територію сучасного регіону. Тоді наша Говерла була довго крихітним островом, а в глибинах Древнього моря за 3,5 мільйонів років сформувалася шалена кількість мінералів, мікро- та макроелементів. Вони то тепер і лікують та відновлюють нас із вами. Ми прибули до безумовно особливого місця, і водоспад Давір сповіщає, що десь поблизу один із найстаріших мінеральних, або, як тут кажуть, квасних курортів Закарпаття. Пішли! Лумшори. Я більш ніж певна, що вам знайома назва цього старого, крихітного, але особливого села. Подейкують, що саме тут, посеред букових та хвойних лісів, на висоті майже 1,5 кілометра над рівнем моря, 400 років тому розпочалась історія природних і цілющих спа. Вода – безперечно символ життя цього екологічно чистого куточка Закарпаття. А цей розкішний каскад місцевих водоспадів – гідрологічне достояння і водночас найкращий гід по тутешніх угіддях. Джерельні лумшорські каскади на річці Туриця стрімко збігають з полонини Руна, що є однією з найбільших полонин українських Карпат і являє собою комплекс високогірних альпійських луків. А тут, внизу, вода вже не просто кришталево чиста, а природно мінеральна. В надрах цієї місцевості за мільйони років до нас із вами сформувався прошарок корисного сірководню. Тож, зовні ви бачите курортне село, а там, у глибинах, такий древній завод мінеральних вод. І найкорисніші вони у підігрітому вигляді. Доведено віками. Купання в чанах – це вже така розтиражована візитівка карпатських курортів. Важко знайти такий, де б неможливо було скупатися в цих колоритних гірських купальнях. І щоб ви знали, цей тренд в Україні родом із Лумшор. Ще в 17 столітті місцева знать оздоровлювалась тутешніми квасними водами. І оскільки скупатись в цілющих ваннах можна було за будь-якої погоди і в будь-який сезон, то охочих було дуже багато. Та так, що в сусідньому селі мусили відлити перший чан на 250 літрів, щоб варити туристів гуртом. Ця традиція дожила, як бачите, до наших днів. Хоча перші квасні ванни тут приймали у дерев'яних баняках. Тоді воду підігрівали розкаленим камінням. Згодом вже відлили перші два чани з металу. Один з них, до слова, зберігається аж у Віденському музеї. А стояли перші купелі на цьому самому місці, де розташувались ми з вами. Тож гріх не зануритись. Та поки вода гріється, я все ж перепитаю про безпечність цієї конструкції у пана Михайла. Він не лише приймає у себе туристів, а й відливає чани. Майже так само, як це робили його прадіди. Чан вилити із човна. Чому з човна? Тому що він мало вірогідності, що людина може попектися. Внизу товщина чана 7 см і переходить до верху 3 см. Воно довше нагрівається, але воно потім довше тримає. І внизу викладується камінням. Тобто людина сідає на каміння і вона не може опектися. Перевіримо. Поверхня булькоче, ніби кипить. Але нехай вас це не лякає. Адже, пам'ятаєте, вода насичена сірководним. І в моєму чані вона зі свердловини із глибини 220 метрів. Багато хто з туристів називає цю процедуру репетицією пекла. І щось тому є. Ви у казані, під казаном багаття, і хтось постійно докидає хмизу. Але не хвилюйтесь, ніхто не намагається вас зварити. Суцільний релакс і оздоровлення. Залежно від можливостей, віку і побажань. Якщо порівняти зі звичайною ванною, то відчуття кардинально різняться. Ця вода ніби поколює кожен м'яз і розганяє кров.
Так омолоджується шкіра, оновлюється нервова система, імунна. Цілий кухоль корисних бонусів від такого відпочинку. Напевне, якщо порахувати кількість гостей, що прагнуть відчути силу відновлення місцевої води, то вона в десятки разів перевершить кількість тутешніх жителів. Їх тут менше сотні. Тож краще попередньо записатись на квасні купання. І неодмінно після випити ароматного трав'яного чаю. Це вже загальна карпатська спа-традиція. А нам час відпочити і рушимо далі шляхом відновлення. Якщо у попередніх оздоровницях цілющу воду дбайливо підігрівають господарі, то на цьому бальнеологічному курорті градус тримають самі вулканічні надра. В будь-яку пору і за будь-якої погоди. Закарпаття – суцільний цілющий гейзер. І це саме той випадок, коли можна обійтися без метафор. І чим глибше я занурююсь в цю тему, тим більше розумію, що так було задумано. А цей край просто створений природою для оздоровлення. Ми на Берегівщині, і саме тут розташований один із найтоповіших бальнеологічних термальних курортів регіону – у селі Косонь. Хоча так його називають місцеві жителі. А для більшості туристів ця місцина знайома як Косино. Взагалі-то лікувальні властивості термальних вод почали застосовувати ще за часів Римської імперії. А у Косоні є своя ексклюзивна історія. У 80-х роках минулого століття геологи шукали тут нафтові родовища. Але випадково натрапили на інше природне золото. Та це був лише початок. Знамениті терми Косино важко не впізнати, адже їх ефектні фонтани нині прикрашають чимало туристичних буклетів і мап. Але тільки прибувши сюди, можна реально скупатися у пиві, вині чи каві, то вже на ваш вибір. Звичайно, це туристична принада, але все ж вода в ці басейни лється з масивних ефектних скульптур. І вона, до речі, особлива, адже подається сюди з глибини більш ніж кілометра. До слова, на території є дуже корисні таблиці і пам'ятки. Взагалі, оздоровчо-рекреаційний комплекс розташувався прямісінько на шлейфі залягання мінеральних вод, що тягнеться через половину Європи. Ці мінеральні підземні батареї підігрівають Австрію, Швейцарію, Францію, Італію, Іспанію, Сербію, Хорватію і майже весь Балканський півострів. Ну і наш Берегівський район Закарпаття. Але дійсно, окрім комфортної температури, це справді жива вода. У куполі Косино вона надходить з трьох джерел. І кожне з них відрізняється своєю температурою та хімічним складом і містить стільки активних інгредієнтів, як то залізо, кальцій, цинк, хром, магній. Та ці мінерали, певно, видніються у лабораторії. А з наочного я помітила у басейнах туристів дуже різного віку. І це вже відповідні питання до лікарів. Вони на території знаходяться постійно. Вікових обмежень у купанні в термальній воді немає. Час перебування у воді – 15-20 хвилин з послідуючою перервою. Температура води – 35-36 градусів, у чанах – 40-42 градуси. Вода, яка вибуває із свердловини, така і на виході залишається. З таким же складом і мікроелементами. Термальна вода Косинського джерела діє на організм загальнооздоровче і має широченний список показань від зміцнення нервової та серцево-судинної системи та відновлення функції щитоподібної залози і до нормалізації цукру та виведення холестерину з організму. Варто лише пам'ятати про дозування процедур. Є, звісно, і протипоказання, однак тут вас одразу про це повідомлять.
Окрім того, є компроміси. До прикладу, можна у таких от ваннах-кнайпа занурювати лише гомілкостопи. Косино – повноцінний, комплексний і, безумовно, зразковий курорт. А вже ж, окрім терм, тут є де просто порелаксувати. А це показано всім. І якщо влітку термальні води ваблять хіба тих, кому потрібно по здоров'ю, то для решти тут є звичайні басейни і один з найбільших в регіоні аквапарків. А ще тут неймовірно красива територія із непідробним шармом. Головна будівля і локальний готель оздоблені в розкішних традиціях старої Австро-Угорщини і дуже витримані. Вежі з гострими шпилями, білосніжний фасад зовні, натуральне дерево, суцільний блиск та оксамит всередині. Як в музеї, чесне слово. Не знаю, як у гостей в басейнах, а в мене навіть від споглядання на ці купання шалено розігрався апетит. І тут можна втамувати не лише фізичний голод, а й гастрономічний інтерес. Звідси до кордону з Угорщиною всього кілька кілометрів, тому чому б не тут скуштувати страви сусідньої країни? Тим паче вони так прижилися на закарпатських кухнях. Що сказати, все це дуже смачно і естетично. І залежно від абонементу, тричі на день у вигляді шведського столу. Як в Єгипті та Туреччині. Тільки вдома. Знаєте, мене, окрім всієї безумовної користі, вражає інфраструктура цього курорту. Тут красиво і гостинно для всіх категорій гостей, залежно від можливостей і віку. І все це доступно будь-якого сезону. Такий величезний лікувальний аквапарк. А ще чудовий приклад, адже мирне майбутнє України за туризмом.